саме цікаве те, що я пустив, Ага. а на Ютубі нема нічого. От я дивлюсь на YouTube. А от, завершити трансляцію з'явилось. Тобто ми вже в етері. Та й таке. Ну, так, багато ви пропускаєте, коли не вмикаєтеся вчасно. В 19-й то ви увімкнетеся, але до того, що відбувається до того поза кадром, якби ви знали. Треба, Влад, щось там придумати. Якби ви таке, знали, паничі, що люди що роблять люди вночі. роблять Та я вночі. знаю, це з 3 класу ще загальноосвітньої школи. Я це знав. Так що, так, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, ставимо гроші на фонд на ЗСУ. Вчора через ваші донейти, тобто через те, що ви понакидали, 24 850 гривень було витрачено на 3 маскувальних халати плюс 2 наплічники. І це поїхало на Херсонський напрямок, де у нас Руслан Хаврюта. Доповідаю, ну, вчора доповідав і сьогодні доповідаю. Але у нас далі лишається актуальна гільза з автографом Залужного. Ну і на другому місці оця от друга гільза, там де автентичний, що називається handmade розпис, тобто ручний. Це друге місце буде. Так що давайте насипайте, бо там просуваємося дуже повільно, дуже повільно. Я не знаю, як вас заохотити, як вам сказати, що це дуже важлива історія. Угу. Одним словом, там зараз 217 100 гривень. Фіксуємо на початок етеру 217 100 гривень. От. 217 100. 0,0 копійок. І у нас на щирик нападало за сьогоднішній день, станом на сьогодні, 94 450,00 гривень. Давайте підіб'ємо підсумки по завершенню етеру. Так. Ну і в мене тут є сюрприз. Так, Таліна Даніленко. Вітаємо на рівень новачок. Дякуємо, Таліно, що ви стали у нас спонсором. В принципі, я думаю, вчора я не перемкнув для підписників тільки там в чаті брати участь. Ніна Конєва, вітаємо на рівні міні, дякуємо. Штат Коннектикут вітає, Оксана Левицька. Так, підписники, а у нас там є інша історія, що в чаті можуть брати участь тільки спонсори каналу. Я можу увімкнути тільки спонсори каналу. Давайте, ставайте спонсорами, тому що для нас це важлива історія. Нам кинув мульті Олег $10 американських. Дякуємо Олегу за його небайдужість. Спонсори. Ну давайте, я от сьогодні спробую спочатку обмежити на підписників, потім на спонсорів. Олександра Кім на рівні міні. Тобто сьогодні нормально так приходить до нас людей, які стають спонсорами каналу, це дуже круто. Зараз дивляться нас 240 людей. Я не Марк Фейгін, я не буду вийобуватися і казати, що нас дивляться там 15 тисяч, 150 тисяч. І вподобайки поставили 134 глядачі. Ясна річ, що ми вийдемо на той рівень, як завжди, але якщо ви хочете поширення нашого контенту, то поширюйте лінк на цей етер у своїх пабліках, будь-якій соціальній мережі. Це піде лише на користь. І у нас лишається зовсім мало часу. Вітання з Одеси, Люда Кок, а у нас 0,1 і поїхали.
Усім добрий вечір. Всіх вітаємо на вечірній студії на Ukrainian Media Network. Назар Задарій, Роман Скрипін танцюють, співають і виголошують тости для вас. Це жарт, ясна річ, і сарказм. У нас насичена сьогодні програма, як завжди, але ми маємо вкластися в 1,5 години максимум, тому що після того на вас чекає на Скрипін.ua інтерв'ю з... Давай підхоплюй мене, Назар, підхоплюй. Та я підхоплюю Тетяна Зубрик, керівниця центру Дія Бізнес у Луцьку. Отако. Подобайку поставили під етером і на канал Скрипін.ua так само підписалися, на Юмет підписалися, поставили гроші мінімально 100 гривень на гільзу Залужного з підписом Залужного. Ось ця. На другій позиції у нас буде ця гільза, тобто два буде рандомних визначення людей, які взяли участь у цьому зборі. Ми збираємо 500 000, всього лиш 500 000, не 10 мільйонів, не 70 мільйонів, не 100 мільйонів, 500 000. Тому що ці гроші необхідні нашим захисникам, які дозволяють вам жити принаймні уявним, мирним життям, тому що воно реально уявне. Більш-менш туди-сюди, як каже молодь, плюс-мінус. Назар, тепер увага, що я тобі хочу показати. Хочу похвастатися перед тим, як ми перейдемо до порядку денного. Я вже бачу. Дивись, я завершив збирання F-16. Тут лишилося приклеїти скло на кабіну, але я його приклею, коли вже я його пофарбую. Замовив собі пензлики, тому що в верховині пензлики купити неможливо, їх немає просто. На розетці собі замовив пензлики, вони доїдуть, я пофарбую його в відповідні кольори, будуть наліпки там ще. Ну, тобто я оформлю по повній програмі і урочисто тут поставлю скло на кабіну. Та й таке. Тут, бачу, він вже в мене озброєний по повній програмі. Супер. Вже Шикарна платформа для Збройних сил України. Багатоцільовий винищувач F-16. Ніс приклеїв. Данія каже, що все йде по плану. Це нідерландський. Ми це вже з'ясовували. Це нідерландська версія, тому що коли я оце клеїв цю історію, то я для себе з'ясував, що там є А, Б, С, Д і Е. От версії F-16, вони не однакові. Це не просто так. Американський він виглядав би трошки по-іншому. Ну, тобто там є певні нюанси у навіть зовнішньому вигляді. Сьогодні що я зробив? Я приклеїв от сюди, оце от тут скляний монітор, сюди, значить, оце от ніс і шпиль, потім ракети всі почепив до нього. Клас. Мені нравиться, я тобі скажу. Я не знаю, чи буде це остання модель, яку я собі збираю, тому що я медитую в цьому плані, знаєш, такі дрібненькі, зовсім дрібненькі детальки, а ти їх клеїш і відчуваєш кайф. Кайф відчуваєш, і що цікаво, що його треба... Все добре в мене. Так. Збирати і усвідомлено це робити. Тобто це дуже крута модель. Розфарбую, потім покажу. Приклею кабіну, тобто скло на кабіну. Зберу кабіну остаточно. І будемо дивитися... Двозначно прозвучав. Так, і будемо дивитися, як F-16 прибудуть в Україну. Ось цей літачок. Якщо вам подобається, що я роблю, ну навіть літачки, то, будь ласка, ставте вподобайку, підписка на канал, кидаємо донейти на ЗСУ. І от гільза Залужного з підписом Залужного. Не забувайте, що вона існує. І це не брехня ніяка. На другому місці ця гільза. На цьому, в принципі, все. Хіба що у нас є спеціальний проєкт, який виходить лише на Патреоні і на BuyMeACoffee, називається «Етер поза етером». Ми буквально вчора це практикували вдруге, будемо практикувати надалі. Сьогодні я говорив з Анною Кудрявцевою, вона каже, це раз на 2 тижні. Я кажу, та я можу щодня це робити, або щотижня. Тобто, можливо, це буде щотижня. Етер поза етером. Він не напружує, до нього не треба особливо готуватися, головне спілкуватися з вами. Тому ставайте патронами, заходьте на BuyMeACoffee і не забувайте, що у нас є магазин shop.Skrypin.ua, там, де продається і кухлик, і багато інших товарів, зокрема трофейних,
і цей прибуток іде на ЗСУ. Знов таки. Вчора ви дуже вправно постаралися, поповнили рахунок на ЗСУ, тому не забувайте, що ми постійно діючий цей актив, і ми збираємо і наших глядачів на Патреоні, і на BuyMeCoffee, і так само заходьте на наш магазин, купуйте поки що кухлик, а далі там з'являться інші товари. Це все в розробці, і ми йдемо правильним шляхом, я так думаю. Так, все. Магазин на дивані, як ви це називаєте, скінчився. Далі у нас порядок денний, нам треба бігом і швидко пройти по ньому. Так, спочатку ти. Спочатку я, тому що ми продовжуємо показувати вам, як працюють українські дрони. І сьогодні покажемо вам знову це. І тому що вони, ці платформи, наземні роботи, вони їх застосовують дуже винахідливо. Так от, дрон Збройних сил приїхав 4 кілометри і вразив, підірвав логістично важливий міст. І ось показують шлях цієї установки з подаруночком для росіян. 4 кілометри в тил противника – це супер. Дивимось, як це відбувається. Нормас, там нормальний звук. Щось неймовірне. От я- така підступна штука, а? Ну круто, я кажу, це щось неймовірне. Я не переглядав це до етеру. Те, що ти накидав, але реально це вражає, А тому це- що. Перфектно.
Дуже схоже на те, що робить Женя Гнаток. Я не уточнював, чи це його, чи це не його, не знаю словом. Ну, таких платформ уже в Україні, я не знаю, чи вистачає, але явно, що їх стає більше. І це супер круто, що в нас безпілотна техніка дуже розвивається. І Женя Гнаток, так, він збирає 2,5 мільйона на своє виробництво. Працює вдень, в ніч, спить в гаражі у себе там, і все, коротше, займається людина, безкоштовно передає такі дрони, от, і можете його підтримати. І заодно ще можете подивитися, як це все працює, і хто такий Євген Гнаток. На Ютубі у нас на Скрипінвей чи на Назар Задерій каналі можете дивитися, як вам зручно, краще на Назар Задерій. Підтримайте, будь ласка, цей новий канал. Краще на Назар І там Задерій, є мені реквізити. подобається. Так, краще на Назар Задерій підписатися на канал, тому що чим більше хороших YouTube каналів, тим краще. Але Женя, він просто справляє, знаєш, таке враження абсолютно щирої людини, яка лишається дитиною насправді. От те, що я запам'ятав, коли він до нас приїжджав, що це постійна посмішка, постійний сарказм. Потім я читаю його в пабліках, де він спілкується з москворотами, які до нього приходять, там бажають йому смерті. Він каже, ну то та-та-та-та-та. І там сарказм, і гумор. І, знаєш, таке легке ставлення до життя. Я не знаю, наскільки це глибоко, але він демонструє той приклад, який треба унаслідувати, можливо, навіть таким старим людям, як я, або таким, як ти. Тому що він то молодий, в нього запал і абсолютно некорислива людина, яка віддає все, що він робить, на перемогу. Це просто людина вражаюча, просто прекрасна людинонька. Я щасливий, що ми з ним познайомилися, розвіртуалилися і, так би мовити, і ми його будемо сапортити, Назар, зокрема. Для нього це, я так розумію, теж певна місія. Так, далі давай. Після цих дронів, відео вражаюче, причому результат прекрасний. Знаєш, клас. Далі. Попахнуло жорстко. Далі новини у нас з Молдови, тому що головна антикорупційна прокурорка Молдови Вероніка Дрегелін не відповіла на запитання руського журналіста чи то російськомовного журналіста, я не знаю. Просто подивіться на її відповіді, дуже класні. Vă rog în limba română, eu nu vorbesc limba rusă. Да, вы можете отвечать на limba. За прошлый год сколько было возвращено в Молдову средств из украденного миллиарда? Eu vă rog, deci puteți adresa în limba română, eu să vă întreb, deci eu nu înțeleg limba rusă. Ну вот, vorbesc foarte corect. Vă rog să adresați, deci puteți adresa în limba rusă în scris, o să primiți un răspuns, dar eu la moment nu vă pot ajuta, că nici eu nu vorbesc limba rusă. Următoarea întrebare. Наступне питання. Але Все, дуже просто. Клас. Мене це дуже тішить, що я в Молдові навіть таке із своїм відбувається. мінімальним знанням румунської, я навіть зрозумів, що вона говорила румунською без перекладу, але менше з тим. Тут важливий один нюанс, на який от люди завжди дивляться, на нюанси не звертають увагу. Вона говорила з нею румунською мовою, яка є державною в Молдові, і це зрозуміло. І кореспондентка, зауваж, вона розуміла, що їй говорять румунською мовою. Але справа в тому, що щелепа не так побудована, вона не могла поставити питання румунською мовою. В принципі, це зараз не складно. В турбостоліття, коли є перекладачі, ти напиши питання, тобі перекладе Google Translate, причому досить коректно перекладе. Тобі доведеться просто це прочитати правильно, знаючи румунську абетку. Це в принципі, не складно. І це таке попускання журналістки, яка розуміє румунську, але румунською не говорить, як песик. Це приємний такий нюанс. Нашим чиновникам теж треба навчитися, зокрема, деяким високопосадовцям і ДБР, які затримують. Правильно Фаріон робить зауваження, що ДБР затримувала тоді Гринкевича, чомусь звертаючись до нього російською мовою. Так не має бути, тому що у нас є закон і треба дотримуватися закону.
Далі, Назарчик, я повертаюся до справ минулих днів. Тепер моя частинонька тут у версці. Щось вибухнуло у Ленінградській області. Це зафіксовано було з Виборга. Є таке місто, яке вони віджали свого часу у фінів. Щось там вибухнуло. Що невідомо. Ну, в принципі, нам це ніколи не відомо. Ми з тобою до цього не причетні. Ми туди вибухівку не закладали, ми нічого не збивали, ми взагалі нічого не знаємо. Ми з тобою два ковбоя, ефірних ковбоя. Бачиш, я вже собі навіть зробив інсталяцію. Подивимося, що там сталося в Ленінградській області знову. Короче, что-то как ёбнуло сейчас. Прям жестко, аж ебать, земля задрожала. Охуеть. Сталося те, що сталося. Цей спікер з болот нам повідомив, що сталося на літеру Йод. Після атаки безпілотників СБУ завод Роснефті в Туапсе, хороша новина, зупинив роботу. Про це повідомляє Reuters. За словами джерел Reuters, завод зупинив як переробку нафти, так і випуск нафтопродуктів. Швидко відновити виробництво не вдасться, ремонт триватиме до кінця лютого, початку березня. Внаслідок атаки безпілотників СБУ, яка відбулася 25 січня, згоріла вакуумна установка заводу. Як повідомлялось, ціллю СБУ були об'єкти, які забезпечують паливом ворожі війська та мають важливе значення для економіки Росії. Туапсинський завод НПЗ входить в десятку найбільших в Україні та переробляє щороку до 9 мільйонів тонн сировини. Ну і хроніки ідіотизму. Я не знаю там, як це характеризувати, але на болотах почали продавати подушку Іскандер. Ось. Так вона виглядає. А там є друга фотографія. От. Так можна спати з Іскандером. Головне не завагітніти, я думаю, в цій ситуації. Головне, щоб прилетів. Головне, щоб він прилетів тобі до хати, і головне не сісти на Іскандер, щоб не завагітніти. От уявляєш собі подушка Іскандер. Скільки там Ні, вартість? тут її? в цьому випадку головне сісти на цей Іскандер. Все, Нормально. 1490 рублів. 1490 рублів поділити на 2,5, це скільки виходить? 700. Так, А, на 2,5? ну так. Ну такий курс у нас. Бачите, то вже все, то вже дуже складно для мене. 596 гривень. Ну, 600 гривень коштує ця подушка Іскандер. Для особливо турботливих мамаш, можливо, це для тих, хто відчуває якесь у них є почуття провини, або це для мілфи, або для, одним словом, сексуальні фантазії, вони підуть їм на користь. До нас долучається, я дивлюся, вже є на зв'язку Олег Семороз. Ми ніколи не помилимося ні з ім'ям, ні з іменем, тому що Олег наш віртуальний друг. Ми з ним поки що не розвіртуалилися, я б хотів цього дуже. Привіт. Олеже, слава Україні! Здоров'я. Героям слава, навзаєм. Да. Ну, я можу до 24-му Олега так можемо. звернутися, тому що він не просто експерт з багатьох питань, а людина небайдужа і, в принципі, робить правильну колотнечу, яку ми чимдуж підтримуємо і будемо далі підтримувати, тому що йдеться про корупцію, йдеться про здоровий глузд, йдеться про виживання нашої з вами країни, яка нам потрібна в першу чергу, і Олегу, і мені, і Назарові. Отже, будемо говорити зараз про мобілізацію як форм-фактор і всі, скажімо так, дотичні теми. Так, тут в мене до Олега мільйони тисячі питань, але почнемо, напевно, з цього законопроекту про мобілізацію, який спочатку зухвало вбіг у Верховну Раду, набив собі не гулю, а розбив голову і всі решта там кінцівок. Тепер його не можуть внести, тому що, очевидно, він розпух і заважає ходити. Тому що казали, що от на початку лютого його внесуть, але його в Верховній Раді ще не бачили, його ніхто не розглядав.
Що у нас з мобілізацією, як має вирішуватися це питання, тому що дуже багато різних думок. І зараз буду цитувати, і пост Олега, точніше він сам його розкаже. Тому що є різні думки, що треба і знизити вік для тих, хто мобілізується, що треба мобілізувати і жінок, і чоловіків. Ніякого зрозумілого пояснення, що є мобілізація, тому що потім уже другим, третім пунктом йдеться про те, що мобілізація це не означає, що всі опиняються в окопі без підготовки. Тому що треба мати скіли певні для того, щоб воювати. Багато хто говорить, можна навчитися всьому насправді, але це має бути розумна мобілізація, як на мене. І ми це постійно повторюємо, тому що в Україні, якщо воєнний стан, в мене купа інформації стосовно цього є, то тоді б Україна мала б жити по законах воєнного стану. А це передбачає трансформації не лише те, що стосується ТЦК СП і мобілізації в окопи, це стосується мобілізації інших потенціалів, які є в тилу, які є досяжні, тобто мобілізація бізнесу, економіка на воєнних рейках і так далі. Мені зараз потрібна оцінка Олега просто стосовно цієї мобілізації, як до неї підходити з його точки зору, тому що він на це має право, він має досвід. Дивись, спочатку давай про сам цей, прости господи, законопроект, котрий вже не законопроект. Дивись, я обережно до цього всього підходив, тому що я з першої секунди абсолютно усвідомлював, наскільки це чуттєва тема. Я намагався максимально досконало знайти ще спочатку проект законопроекту, його вивчити, думати, як максимально корисно для держави вийти з позицією і так, щоб, в принципі, була справедливість, тому що, в принципі, мобілізація і війна – це все ж таки все одно. Ми воюємо за справедливість, щоб це було справедливо, тому що є питаннячка. І, знаєш, я хотів би, по-перше, спочатку зупинитися, бляха-муха, як вони це зробили, як не мало бути, тому що спочатку вони виходять там з позицією, через уряд подає цю всю історію, тобто на засіданні уряду вони це все голосують і подають законопроект. Потім виходить один із міністрів, котрий теж сидів на уряді, міністр оборони Умеров, і каже, поки, ми тут всіх налякали, а місяць був просто скільки там, місяць чи 3 тижні, був просто хаос. Просто в інформаційному просторі неслось все, що тільки може нестися. Люди були, в шоці, не розуміють, що взагалі відбувається, тому що вони ж не можуть нормально прокомунікувати паралельно. А потім вони беруть і відкликають цей законопроект. Це, у мене просто реально нема слів. Це ж, вибачте, не якийсь там законопроект, який вони для хайпу подають, як дуже часто це буває. Це, один з найважливіших законопроєктів зараз під час повномасштабної війни. Як, вибачте, так можна комунікувати з людьми, як може взагалі не відчувати так настрій? У мене просто, в мене нема слів, реально, але мусимо констатувати факт, що влада відірвана, Міністерство оборони, уряд абсолютно відірвані, абсолютно не відчувають, що взагалі відбувається. У мене таке враження, що для них мобілізація і внесення змін в мобілізацію – це не реалії, які викликали необхідність внесення змін в нормативну правову базу, а це просто тупий хайп. Просто типи взагалі не відчувають, що відбувається. Вони ж досі не змогли прокомунікувати, ти дуже важливі слова сказав. Все ж дається просто там. Реально, я відчуваю, що люди перелякані просто, так? Чоловіки, їх дружини, вони перелякані. Дивись, я переб'ю трошки. Дивись, з'являється відео з різних регіонів, зокрема з Одеси. Я його просто не брав. Як коли витягають чоловіка з маршрутки. Тобто це ясна річ, що одразу шериться російськими ЗМІ, зі зрозумілих причин. Дивіться, в них не вистачає ресурсів. От вони вже в маршрутках, значить, беруть людей, витягують. Я вважаю, що це неприпустимо. Я не ставлюся негативно до мобілізації або до діяльності ТЦК СП, до діяльності Міністерства оборони. Взагалі я ні до кого не ставлюся негативно, тому що ми живемо в об'єктивних обставинах, правильно? У нас об'єктивні обставини, вони ось такі, і треба з них виходити, і бути дорослими, і ухвалювати дорослі рішення. Але людей витягати з маршрутки – це неправильно. Тобто це, Рома, 100%. це в принципі, це дуже погано. Так само, як погано тікати через Тису і замерзати десь там на кочугурах через Карпати, тікати.
Це абсурд, тому що так, є один нюанс. Один нюанс, я перебив, але я договорю. Один нюанс, якщо ви потрапляєте за кордон, ну, цей наш відомий Пашенька, який плавав вправно і бігав вправно, який видалив свій аккаунт або видалили його аккаунт на Тіктоку, де він розказував, як він вправно, значить, тікав від держави Україна, але його назад румуни не повернули. І нікого ніхто повернути не може, тому що є міжнародні угоди, і це називається біженець під час війни. Людина тікає від війни, його ніхто в Україну не поверне. Інша річ, в який спосіб людина перетинає або не перетинає кордон. У нас ще є величезний мінус – це самовправство Державної прикордонної служби, яке триває до сьогодні через відсутність роз'яснень, ну, тобто із закону про мобілізацію. Тобто, якщо ми раніше могли виїхати за кордон, ми їздили і верталися, то тепер є величезний ризик, що на кордоні мені скажуть, а у вас немає відстрочки, от просто в вашому військовому документі по обліку, тому ми вас не випускаємо за кордон. Це є самовправство. Але походити по судах, то ми витратимо, я думаю, що час навіть більше, ніж триватиме війна, для того, щоб відстояти свої права. Тобто є купа якогось самовправства, є сіра зона, як багато хто виїжджає, про це ти написав сьогодні вже по гарячих слідах матеріала Міші Ткача, як працює шлях для обраних, слуг народу, наприклад, і не тільки слуг народу. От. І оце все у нас таке от інформаційне поле. Тобто є необхідність мобілізувати воєнний стан, який не працює наповну, про це трошки згодом. І от далі ми маємо таку картину, яка виглядає, ну, це дикунство, насправді, як на мене. Так, дивись, я частково з тобою погоджуюсь. Добре. З приводу, я зараз поясню по чому, а далі я все ж таки скажу свою позицію загалом і по мобілізації, та, з чого ми почали. Щодо твоїх слів, я не погоджусь, мабуть, з депортацією, тому що це у нас так ніби через дупу наші правоохоронні органи співпрацюють з органами Інтерполу, з міжнародними домовленостями, тому що, в принципі, майже з всіма країнами Європейського Союзу, зокрема з нашими сусідами, з поляками, з румунами, у нас є домовленість, що ми взаємно віддаємо, підкреслюю, так, злочинців. А якщо людина незаконно перетинає державний кордон і ухиляється від військової служби, це злочинець. Проблема в тому, що треба для цього працювати. Олег, там можна зупинитися лише, що людина незаконно перетинає кордон. Тобто це вже є правопорушення, і це таку людину мали б повернути просто. Румуни мали б її депортувати, насправді, тому що це є порушення закону. Враховуючи, що наші правоохоронні органи слабкі, будемо відверті, в співпраці з органами Інтерполу і з депортацією навіть корупціонерів, я вже мовчу про якогось там умовного там Івана, котрий кудись втік, богом нікому невідомий. Вони топ-корупціонерів депортовують там роками і не можуть добитися депортації, тому що так можливо хочуть. Що стосується недосконалої нормативно-правової бази щодо перетину державних кордонів, ну тут можна частково погодитись, це давно треба все уніфікувати в один нормативно-правовий акт, чого наші народні депутати досі зробити не можуть. Але від себе, як доброволець, як військовослужбовець, скажу, що все одно, в принципі, позиція, коли у нас 1500 кілометрів фронту, коли повномасштабна війна, щодо перетину державного кордону особами, котрі є військовозобов'язаними, вона, в принципі, має бути закрита. Не можуть такі особи виїжджати за кордон, коли в країні така війна і на фронті, будемо відверті, незрозуміло, яка перспектива. Вона може бути як і перспективніша більше для нас в один момент, а може ситуація погіршитись. Тепер, з вашого дозволу, з чого ми почали, по мобілізації, все упирається в цей законопроект, як я сказав. Я вважаю, я буду називати речі своїми іменами, я вважаю, що вони зробили все, як тільки можна було зробити от через дупу. Оце, знаєте, от книжка, як набурити людей, як зробити все через дупу. Наша влада от може написати просто книгу по цьому. Як робити не треба, як не треба комунікувати. От з чого я почав, вони ж досі людям не можуть пояснити, особам призовного віку, вони ж досі не можуть пояснити, що в армії не тільки це штурми посадок, що в армії дуже багато тилових посад, котрі треба закривати. Це там посади діловодів, заправщиків, водіїв, фінансистів, дуже багато профільних вакансій, де треба реально вища освіта, ті ж бухгалтера, можна зробити бухгалтера з 18-річного пацана,
Ну, можливо, але, ну, для цього треба якісь все-таки мати навики, мати якийсь досвід. І багато інших посад, котрі є в Збройних силах України. Так само розвиваються там і кібербезпека, і дрони зараз розвиваються. Бачите, наскільки більше операторів стали дронів і дальньої ударної безпілотних засобів. Це ж не комунікується. Ну, я розумію, чому перелякані люди. А тому, що вся комунікація полягає в тому, що будь-яка військовозобов'язана особа думає, так, все, завтра мене, витягнуть, в армії дуже багато проблем, і я через тиждень буду штурмувати посадки. І для цього нічого не робиться. І це дуже класно використовує російська ЕПСО, треба віддати належне, вони в цьому працюють дуже і дуже добре, на відміну від нашої влади, на відміну від нашого вищого військово-політичного керівництва, котре, на мій смак, дуже погано в цьому напрямку працює. Що стосується законопроекту, що там було написано, там я не буду навмисно деталізовувати, поясню чому. Я завжди до цього підходжу виважено. Я на початку програми це сказав, що я підходжу виважено до такого чутливого питання. Враховуючи, що він не пройшов з жодного комітету, а потім був відкликаний, а зараз нам говорять, що ми знову пишемо щось, але вам не говоримо що, і ми його колись подамо. Я не готовий бути схожими на них. І просто Льоша Гончаренко дуже любить таке робити, там неадекватний заслуг народу. Вони просто їм дай тему, вони будуть коментувати на будь-яку історію. Я скажу лише по фактам. Вони там готують зміни по критеріям призову. Можливо, це буде стосуватися віку, це точно буде стосуватися, скажімо так, класових верств населення, і здоров'я, і враховуючи, яку роботу ти маєш, і так далі. Але чому, на моє переконання, це, м'яко кажучи, точно буде не про що, якщо буде тільки внесення змін в цей законопроект, якщо буде виключно цей законопроект про мобілізацію. А ти ж правильно сказав, насправді, про Одесу, як витягають з бусів, а це ж насправді по всій Україні така дупа твориться. Корупція на ВЛК, оці полковники вороваті, не всі, я підкреслюю, але на моє переконання, більшість органів ТЦК та СП, вони вороваті, абсолютно неадекватні персонажі. Там тотальна бюрократія, це я вам кажу, я 3 рази вже був в військкоматі після того, як мені присвоїли статус інваліда внаслідок війни, я там намагаюсь документи всі оформити. Мені треба 4-й раз іти туди. Просто трешова історія. Дійсно, я це називаю військкоматом, який нафіг ТЦК та СП. Це класичний, совковий воєнкомат. Тому, на моє переконання, почати треба з того, щоб повертати довіру до органів ТЦК. Тому що, згадуємо соціологію, до Збройних сил України найбільший рівень довіри у населення. Не у депутатів, міністерств, поліції і так далі, а у Збройних сил України. Ціна цьому – це життя моїх побратимів. Ціна дуже висока цьому. І мене дуже бісить, що ми робимо все, щоб Збройні сили поважали в країні. А є товариші, є воєнкомати, які роблять абсолютно протилежну роботу. Тобто, з однієї сторони, військовозобов'язані розуміють, що в принципі, точно, Збройні сили України – це не російська армія, там є взаємоповага, там є виручка, там можна потрапити в нормальні підрозділи, але все опирається, знову ж таки, опирається в те, як тебе мобілізують, який буде рекрутинг, чому тебе навчать, і які будуть командири. Отут у мене дуже багато питань, закрию тему з військкоматами, їх просто треба тупо реформувати, оцим полковникам пора казати до побачення. Тому що, я дуже радий, що Одеського воєнкому перевірили, є справа ДБР, після того, як стало вже, вибачте, очевидно, коли фотки оцих маєтків в Іспанії, красавці, після журналістських розслідувань його притягнули до відповідальності. Так, а що по-іншим? Що по-іншим? Там же інші красавці такі самі, навіть на рівні районів. І тому у людей нема довіри. Слухайте, вибачте, у мене теж, як у ветерана Збройних сил, нема довіри до органів ТЦК. Це треба змінювати. Без цього оцей законопроект буде просто тупо ні про що. Яка мета? Я просто поясню, що ми зараз обговорюємо.
Моїм побратимам треба ротація. Та? У нас, на жаль, є втрати, у нас, на жаль, є поранені. І у нас є той факт, що мої побратими вже 2 роки тримають в руках зброю і працюють на абсолютно різноманітних напрямках. Але підкреслюю, їм треба побратими. Так? Тобто надійні люди, котрі підставлять плече, і ті люди, котрі, мої пацани там клали життя за посадки, за там, ліса під Кремінною, за посадки під Бахмутом. Ну, і їм би хотілося, щоб коли їх поміняли, враховуючи, що вони досить високу ціну заплатили за цю територію, за те, щоб вона була під українським прапором, вони хотіли б, щоб прийшли такі ж самі ідеологічні ідейні пацани, підготовлені, і котрі не втечуть при першій же атаці ворога. Ну, вибачте, з такими військкоматами, коли когось дергають там маршрутки, яка буде мотивація у цього військовозобов'язаного? Це ж абсолютно неадекватна історія. Ні, не такий точно резерв нам потрібен. Чи можна змінити ситуацію? Можна змінити ситуацію. Для цього треба абсолютно змінювати роботу органів ТЦК, абсолютно змінювати. Там просто треш відбувається, ви всі прекрасно про це знаєте. Я деталізовувати точно це нема потреби. Ну і, безперечно, міняти історію з рекрутингом, з командирами, тому що у нас є, в принципі, позитивні приклади в окремих підрозділах. І по рекрутингу, коли окремим батальйонам і бригадам навіть дозволили самостійно навчати військовослужбовців, а не робити це, наприклад, на Десні, де, м'яко кажучи, на мій смак, я не розумію взагалі, що відбувається. Там особи без бойового досвіду у нас там інструкторами числяться, і там така пінання, я не знаю чого, але це точно історія не про вишколи, не про рекрутинг. Але люди там просуються від... Пінання прутня. Знаєш, ти сьогодні, просто в тебе такий емоційний пост, ми вчора домовлялися за етер, але це було до того, як з'явився матеріал Міші Ткача про цей шлях. І сьогодні в тебе такий розлогий пост вийшов про це, що враховуючи вище наведене, я як важко поранений ветеран Збройних сил України, це ти написав, з усією відповідальністю заявляю, що такі речі підривають обороноздатність. Це фотографія посту, але там є і фотографія, яка прикладена до нього. Такі речі підривають обороноздатність і країни та морально-психологічний стан в армії в цілому. Тому я звертаюся до президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського із закликом негайно вжити заходів щодо запобігання неправомірному перетину кордону військовозобов'язаними особами. Я думаю, що багато хто, оце ж фотографія, багато хто подивився цей сюжет Міші Ткача, причому, що з ним охоче спілкувалися і фігуранти, які не виїхали за кордон, але там з Волинської області завдяки зусиллям громадських організацій одна 900 людей, друга, здається, 1100 перетнули кордон і не повернулися. Знаєш, в мене є складність з формулюванням, для чого це робиться і чому високопосадовці до цього мають відношення. Не є секретом, скажімо, для того, щоб дістати довідку медичну, абсолютно справедливу, яка фіксує реальний стан здоров'я людини. Доводиться людям давати хабар від 3 до 5 тисяч доларів. Від 3 до 5 тисяч доларів для того лише засвідчити реальний стан речей. Тому що корупція процвітає, тут ми можемо говорити про мобілізацію, корупцію. Це такі тут взаємоспоріднені речі, і це жахливо для нас. Тому що якщо ми говоримо про майбутнє, то це не наближає перемогу, це її відсуває. І після того будь-який західний партнер на нас може дивитися з презирством, ви там лад не можете навести, тобто у вас тут кастовість, у вас в країні війна, чи у вас процвітання корупції знову навіть на цьому ґрунті, коли дозвільна система... Це не тільки історія про перемогу. Це ж не тільки історія про перемогу, насправді. Оця вся історія підводить під те, про що ми тільки що останню частину ефіру говорили. Все набагато простіше. Перемога – це така далекоглядна історія, про яку ми мріємо, для якої треба працювати. Щоб була перемога,
ну там очевидно, що треба зараз пацанам допомога, те, про що я говорив. Можна вести дискусію про мобілізацію, про законодавство, там намагання його змінити. Але поки існують отакі от речі, про які ми зараз з тобою говоримо, та, і це ж всі розуміють. Оце, ну, глобально, от те, що опубліковано Мішою Ткачом, те, що я написав. А питання, а для кого це була новина? Та? А не для кого? Та, це не було такого, о, серйозно, це була не новина, це були загальновідомі факти про те, що така жесть відбувається, про те, що профільні міністерства, про те, що військові адміністрації займаються таким от трешем. Що є рівніші ребята, та, от блогери, у котрих є бабулети, там, слуги народу, депутати, вони, ну, трошки рівніші, тому що вони тебе різко... Волонтери, да, ну, смішно, тому що половина цієї мразі водіїв має і забула, як автівкою керувати, але вони подаються списком як водії-волонтери, що вони щось везуть. Поки буде така ситуація... Ну, там ну, не тільки слуги народу, там же ж весь регламент, увесь асортимент. Насправді. Ну, в розслідуванні там, до речі, фігурував мій улюблений представник там, Закарпатської політичної партії Віталія Кличка. Та, дуже показує. Ні, слухай, 100%, Ні, я кажу, що там просто... Я життя... Щоб не було спекуляцій. Олег, Щоб не було спекуляцій, дивись, в цьому точно задіяні, в цьому точно беруть, якщо ми говоримо про політиків, оцією системою точно користуються всі фракції, котрі представлені у парламенті. Я вони це на мав цьому на увазі. власне ловилися. Я це і мав на увазі. Дивись, тут... Так, продовжуй. Не перебивати. Окей. Дивись, підсумовуючи, оце насправді дуже, дуже класні приклади. Ну, сумні, але класні приклади. От те, що ти згадав, як себе ведуть військоми, як вони комунікують з людьми щодо мобілізації, та, і в який треш це все перетворилося, знову-таки там, де процвітає корупція. І оця от історія з незаконним перетином кордону, вона, бляха-муха, абсолютно не сприяє мобілізації. Та, о диво. Тобто люди ще більше перелякані, люди ще більше, підкреслюю, навіть більшість, давайте так, я впевнений, що більшість не те, що тут сама проблема не в тому, що вони злякані, а в несправедливості. Так, він зараз не служить, але він дивиться, бляха-муха, да хтось може тупо за кордону так кататись за бабки. Там воєнком на цьому тупо зароблять. А я повинен звільнитися з роботи, не бачити сім'ю і піти служити. Так? Ці уроди реально підривають обороноздатність країни. Тому що спойлер, отакі хлопці, як ми трошки там закінчуємося, і треба поповнювати бажано, я ж кажу, якісними рекрутами на початку, котрі в майбутньому будуть військовослужбовцями, солдатами, сержантами, офіцерами. Ці товариші роблять зараз абсолютно протилежну роботу. І, знаєш, я ж кажу, мені реально про цей законопроект смішно, або вони дебіли і нічого не розуміють, або вони просто, я не знаю, як навіть їх нормально без мата назвати, я не розумію, як можна подавати отак просто в тупу законопроект, робити вигляд, що нічого не відбувається. Що ТЦК реформувати не треба, що цю от лавочку з виїздом за кордон за бабки треба закривати. Це ж очевидні бляха-муха речі. Що корупцію в Міністерстві оборони, її треба прикривати. І не просто всяких там Гринкевичів тягати. Це прекрасно, що їх тягають завдяки громадському сектору, громадському суспільству. Але бажано почати з Міністерства оборони так само когось притягнути до відповідальності. Там в очочках був такий міністр, Резніков його прізвище. От люди ж не дебіли, вони розуміють, що їх просто зараз за дурнів вважають. І це все спойлер, не сприяє мобілізації. Там цілий департамент був. Це 100%. Це не 100%, це просто факти так складаються. Я ж, Назар не дасть брехати, я не схильний там виписувати чорну мітку або вовчий квиток без слідства і суду. Тобто я не суддя, я не прокурор. Але лишається питання, яке зависло в повітрі. Де Резніков? Де Лієв? Де керівники департаментів по закупівлях? Тому що без цього узгодження це бюрократія, але бюрократія, яка прекрасно знає, що вона підписує. І тут знаєш, що називається палиця у двох кінцях. Там кожен бюрократ може сказати, знаєте, в мене стільки документів за день. Так,
Але ти прекрасно знаєш, що ти підписуєш, і прекрасно знаєш свою структуру, яка працює на крадіжку грошей з держбюджету під час війни з бюджету на оборону. І питання, де Резніков, де Лієв, де решта керівників департаментів, вони звільнилися. Їх же поміняли. Там же ж були транзитні, так би мовити, персонажі, в тому числі Чмут, ні, не Чмут, цей, повернись живим, господи, Дейнега, та? І Андрій Шевченко. Вони ж транзитні були, тобто такий перехід від одного до іншого. І потім їх звільнили, і вони самі звільнилися. А далі тепер кінці шукати, а хто був перед ними? Тепер треба згадати, хто був перед ними. А хто? Ну це ж не вони причетні до яєць по 17 гривень? Ні. Це ж не вони до Гринкевичів причетні? Ні. А це було раніше, а тепер спробуй це все відколупай звідти, колупатором, я не знаю чим. І це все, знаєш, це все блюзнірство, і це дуже гидко. Насправді, і я насправді не знаю, що з цим робити, тому що тут дуже розумні люди приходять, кажуть, якби ви опинилися в окопі, ви б не розмірковували про мобілізацію. Я вважаю, що розмірковувати про мобілізацію мусить кожен громадянин України, тому що знання законів і знання, як це працює, воно важливе. Тому що мобілізацію у нас демонізували, ну, фактично, та? Те, про що ми говоримо, з маршруток витягати і так далі, на камеру, ганяються і так далі. Особисто до мене ніхто не підходив ні разу. Ніде, ніколи. Може, я таке враження. Тут я дозволь теж відповім тоді глядачу там, з приводу окопів, тому що я думаю, що маю на це моральне право. Дивіться, в чому історія. Ми на початку сказали, я зараз просто це заакцентую на цьому увагу, мобілізація потрібна. Я ж пояснив, що моїм побратимам, котрі зараз під Бахмутом, і котрим там важко, їм потрібна мобілізація. Ти їздив на Донеччину, я бачив на Фейсбуці там фотографії. Але в чому історія? Я ж пояснив, яку ви хочете ротацію пацанам? Щоб ця прекрасна ротація завалила 2 роки роботи, 2 роки служби, якої ми провели? Ні, ви хочете, мабуть, якісних, як мінімум, таких же побратимів. Для цього треба працювати, тому що ситуація трошки не дуже. Тому що на початку був підйом патріотизм, і критична ситуація, в критичній ситуації ми об'єднуємось, а такі неадеквати там з ТЦК, людей, котрі мутяться на війні, вони тоді трошки затикаються. Це була тоді країна на підйомі. Зараз пропрацювали ці товариші за 2 роки і внесли дуже багато поганих речей в суспільство. І ми зараз говоримо про те, що це потрібно змінювати, так не можна робити. От зараз вступу, я ж кажу, я ж розумію, до чого це йде. Зараз вступу хочуть людям пояснити, що там проблема виключно в якихось там недосконалому законодавстві. Та потрібно вдосконалювати законодавство, я погоджуюсь. Але основна проблема ж не в цьому. Основна проблема в тих ситуаціях, які ми назвали. Просто тупорила, тотальна, оборзєвша корупція. Поки з цим не розібратися, вибачайте, при всьому оптимізмі, при всій моїй любові, при всіх моїх... Я сам мрію рано чи пізно повернутися до служби в Збройні Сили України. Але я не вірю, що нам вдасться провести нормальну мобілізацію, провести потім нормальні навчання, рекрутинг з таким станом справ, який є зараз. Зараз ситуація насправді вона патова. Я правдиво написав, що воно шкодить як і фронту, тому що пацани теж читають ці новини, і вони не дуже радіють тому, що відбувається в тилу. І так само потенційні нові військовослужбовці та військовозобов'язані особи. Вони теж це їм не додає абсолютно віри в те, що треба йти мобілізовуватися. Оце треба виправляти, а потім говорити про мобілізацію. У нас же, все вони прекрасно розуміють, тому що вони в цьому беруть участь в цій корупції. Але людей знову намагаються зробити, вважають оці паскуди, вважають людей за дебілів. І такі, треба просто закон переписати, він там недосконалий, і щас все буде. Ми ж серйозні пацани, ми все бачимо, щас треба поміняти чуть-чуть. Себе, поміняйте, і може трошки країні буде легше. Я не можу не погодитися. Тут, знаєш, в мене до тебе 2 прохання, тому що це у нас попереду тема. Назар мовчить, Назар не ставить питань. Назар губка Боб, він все в себе, значить, втягує всю інформацію. Ні, я насправді тобі вдячний за ці коментарі, тому що вони важливі. Вони на часі. Я не просто так тебе кликав сьогодні на етер. Дивись,
Там ми будемо про це попереду вже говорити, тебе відпустимо. Арахамія сказав, що є ідея, щоб депутати, значить, проходили військову підготовку, але part-time, тобто не постійно, а от по можливості. І теж це певна форма мобілізації. Я вже уявляю Тищенка, знаєш, з котлеткою за щічками, значить, з 2 котлетками, мідболами, який, значить, проходить part-time підготовку воєнну. Це Арахамія сьогодні озвучив. Про це ми, очевидно, будемо говорити. І ще один пункт, який потребує коментарів, це Арахамія теж сказав, що потрібно оприлюднити наші втрати. Що вони менші в рази, і, мовляв, можна їх оприлюднити. Тут ситуація подвійна, тому що до мене приїжджала моя подруга, журналіст, знайома Денисова, вона в Ізраїлі тепер живе, вона громадянка тепер Ізраїлю, вона туди виїхала, Оксана. І вона каже, в Ізраїлі оприлюднюють втрати. Тобто це робиться як належне. Я кажу, розумієш, тут масштаби трошки інші. Вона каже, все одно в Ізраїлі їх оприлюднюють, і там зовсім різна, інакша філософія ставлення до війни. Отже, про депутатів, яких Арахамія пропонує відправляти на військові збори навчання, part-time, і про оприлюднення втрат. Хотілося б твої коментарі стосовно цих 2 тез. Так, дивіться, в першу чергу, хто це говорить, Арахамія, якого я вважаю таким просто безугла тільки в чоловічому роді. Я зараз поясню чому. Тому що я, наприклад, не забув, як ці 2 неадеквати коментували історію з Джонсоном, кидали інформаційне поле, і це підхвачували потім міжнародні наші партнери, ЗМІ і російська ІПСО. Про те, що, все можна було тоді домовитися, але нам не дали, і от так далі. Це просто, щоб ви розуміли про це рівень людини, яка це говорить, але голова при всьому цьому голова правлячої фракції в парламенті «Слуг народу». Що стосується мобілізації, чи як там вони це називають, напівшишечки, мобілізації, чуть-чуть депутатів. Ставлюся як до цього? Я не скажу, що я ставлю до цього негативно. Я скажу, давайте. Бо я просто обожнюю, коли наглі рожі починають себе почувати впевнено. Приїжджайте. Тільки не окрема якась рота, щоб вас потім 2 бригади з артилерії охороняли і так далі. Розбиваєтесь по 2 чи по 3, мальчики вперед, дівчатки назад, і приїжджайте в бойові бригади. Питань до вас просто ви не повірите. Беріть з собою Колю Тищенка, Льошу Гончаренка, приїжджайте, повірте, там спа-процедури, масаж обличчя забезпечено точно, це в кращому випадку, що вас чекає. Я розумію, що ті просто знущаються, тому що він розуміє, що вони ніколи в житті за це не проголосують. Але я йому хочу сказати, давай, приїжджай, як мінімум, без зубів ви назад приїдете. Що стосується, що він там ще сказав? Оприлюднення втрат. Дивись, у мене позиція тут жорстка по відношенню до нього, не він буде це коментувати. Неадекват, котрий просто працює на російське ІПСО, не він буде взагалі піднімати теми, чи відкривати, чи не відкривати інформацію по втратам. Тут в чому історія? Дивись, я прихильник, що коли ця інформація буде оприлюднена про наші втрати, щоб вона була правдива. Треба бути правдивими перед самим собою, перед військовослужбовцями в першу чергу, перед ветеранами, перед учасниками бойових дій, перед їх родинами і загалом перед цивільним населенням, перед українцями. У мене тут застереження. Перше, що вони це зроблять правдиво, зробити аби як, щоб щось показати, не та тема, де можна собі дозволити заради чогось збрехати. Другий момент. У мене є застереження, що це зіграє на руку більше ворогу, російському ІПСО. Вони тут можуть нас переграти, і ми в результаті втратимо і на міжнародній арені, і всередині держави. Тут треба дуже сильно думати, і ключове рішення мають приймати військові. Всі. Колегіально обговорювати цю тему учасники бойових дій, вище військове керівництво, а не Давид Арахамія. От Давид Арахамія з Мар'яни Безуглої, я не знаю, мають ходити, давайте я їм там завдань наріжу, хай порахують, скільки лавочок в Деснянському районі не пофарбовано, і ще щось. Хай ходять, займаються. Ці питання давайте дорослим дядям залишимо, ми подумаємо, що дивись, там же ж була історія, робити. що Юрій Луценко в етері каналу «Прямий» сказав про 500 000 втрат.
І Дивись, я абсолютно усвідомлюю, як я дуже обожнюю, як там його фанати канонізують, який він там молодець, як він класно служив. У мене немає сумніву. Я як людина, котра пройшла київську кампанію та оборону столиці на Ірпінському напрямку, потім Серебрянський ліс, де зараз воює, зокрема, там полк Азов, де я підірвався. Я трошки розумію, що таке бойові дії. Мені Юрій Луценко в Збройних силах це максимально, смішна історія. І, зокрема, що зараз цей полупокер робить, а він грає на російське ПСО. Та абсолютно цифри з неба. Та, цей товариш, що робить, він займається хайпом. От Арахамія тепер вирішив позайматися шоу. А він думає, у нього є інфа, що менше, і так далі. А звідки у тебе, така інформація? Ти голова фракції, я за тебе дуже радий. У тебе нема доступу до цієї інформації. Немає, у тебе законодавчо нема доступу до цієї інформації. Чим ви, уроди, просто, займаєтесь. Тому, я ж кажу ще раз, це мають серйозні дяді вирішувати, військові. В першу чергу, має військова розвідка чітко дати всі застереження і сказати. Це полегшить ситуацію в суспільстві. Суспільство видихне і скаже, окей, да, не все так погано. Просто люди скажуть дякую за правду. Або це викличе паніку, хаос, а російське ПСО отак буде потирати ручку. Тут має в першу чергу дуже сильно попрацювати наша військова розвідка, тому що це важливо. Да, підкреслюю, це все можна було б говорити. Ізраїль Ізраїлем, я дуже за них радий, у нас повномасштабна війна, 1500 кілометрів активного фронту, ракети літають, всі види озброєння, а не якісь там ребята бігають з калашами, з котрими там воювати пару тижнів. Це все речі набагато серйозніше, у нас набагато серйозніше в день поранені і вбиті, на жаль, щоденно. Тому ця історія потребує дуже серйозного підходу, дуже серйозного аналізу. І бажано в цій історії не допускати Юрія Луценка і Давіда Арахамію. Оце 100% я знаю, що не можна. І Мар'яну Безуглу. Так. І не тільки, тому що ми якраз не хайпуємо, ми не ставимо заголовки з гайпом і, в принципі, здається, ми вже там порядок денний на поточний момент вичерпали. Я дякую Олегу Семорозу за те, що він погодився вчора буквально. Дуже оперативно ми це узгодили, я його хотів бачити в етері, власне, з цими роз'ясненнями, тому що ми з Назаром далекі від цього. Ми ж від війська далекі, ми просто робимо те, що ми можемо робити за великим рахунком. Можемо збирати, збираємо. Передаємо гроші, автівки, суму не фішуємо, тому що нема чим хизуватися, хороші справи мають бути тихими. Так мені сказала директорка тут однієї із шкіл Івано-Франківської області. Я з нею повністю згоден. Дякую тобі, Олеже, за міцну позицію, за роз'яснення. Сьогодні утрималися від нецензурної лексики. Бережи себе і дякую за громадянську позицію. До нових зустрічей. До зустрічі, дякую. Дякую. Я принагідно нагадаю, що у нас є гільза з автографом Залужного. Ми збираємо 500 000 на військо, не для воєнкомів, а на потреби тих людей, які на фронті. Так само це друге місце буде ця гільза. Вчора купили ту гільзу таки за 10 000, яка за найбільший донейт на 196-ту окрему бригаду ТРО, яка на Херсонщині, але в результаті гроші пішли теж на Херсонщину до Руслана Хаврюти, який теж потребує допомоги. Ну, от бач, Назар, ти мовчав всю дорогу, молодець. Я тебе обожнюю за це. Мовчки сказав Назар. Дивись, тут підсумовуючи цю розмову, що є інфографіка, яку оприлюднили UA War Infographics. Під час воєнного стану тебе можуть відправити на примусові роботи, а будь-яку компанію змусити працювати на потреби оборони. Але не роблять зараз цього. Введені в Україні обмеження дуже м'які, присвячуються тим, хто страждає через комендантську годину. І інфографіка, так, це відповідно до закону, так може бути. Ще раз, я за дотримання законів, за виконання законів. Ну і трошки, вибачте, лайна у сьогоднішній етер, яке треба подивитися і зрозуміти, що це лайно не треба споживати. Йдеться про Арестовича, йдеться про Бардаша. Про Бардаша ми вчора говорили. Арестович, він чувак такий, що не спиняється, типу нарваний. Він думає бути президентом чи що там. В Америці, правда, він.
конкурент Байдена і Трампа. Вітаю вас в Нью-Йорку, в Америці. Ви тут десь недалечко живете? Ну так, не дуже далеко. В центрі. В центрі, Біля Централ Парку. Локація «Один дома». Так, один дома. Так, для всіх українців стало шоком те, що Олексій Арестович виїхав з України. Так от, головне питання, як виїхав Арестович? З депутатської групи або Порошенка, або «Голосу», я зараз не пригадую, направив до ДПСУ, нашої прикордонної служби, запитання, як виїхав Арестович. Відповідь ДПСУ він опублікував, оприлюднив в соціальних мережах, і там було написано «Державна таємниця». Угу. Тому не буде ніякого пояснення. Як волонтер, як політичний, чи з якоюсь місією, чи як батько трьох дітей, а я ж знаю, що старшій дочці вже ж більше, ніж 18. 19, да. 19, тому не підходить. Ну, якось виїхав, так. Якось виїхав. Проблем на кордоні не було. Не було. Я зрозуміла. Але законно. Ну, закон. Відколи це з'їбався, тепер стало державною таємницею. От цікаво просто. Ну, смішний такий, я не знаю, на якого це розраховано, блін, це саніно в очі просто. Можна прокоментувати Арестович Щегеля, знаєш. Щегель Поїхав Арестович. провідати Щегеля. Так, поїхав провідати Щегеля. От. І ще один нюанс – це Бардаш, цей режисер, кліпмейкер з Луганщини, який отримав вчора, ну, тобто вчора ми про це розказували, отримав російський паспорт. І йому так було противно жити в Україні і робити своє іскусство, що от тепер теж в маленькому віконці, бо гівно показуємо в маленькому віконці, а тепер послухайте пряму мову і забудьте про Бардаша як явище. Очень много людей просто мне кучу поздравлений пишут. И я чувствую себя частью большой семьи. Вот реально, ну то есть, ну чувствую это. Мое мнение, что украинский паспорт – это как черная метка. Не хотелось бы никакой принадлежности вот к этому яду, к этой вот националистической отраве. У меня отвращение к украинскому паспорту. Я это понимаю, что это, наверное, грубо и жестко звучит, но, если честно, вот ко всему украинскому сейчас вот такая ситуация. За руським кораблем, поживе, побачить, що таке Росія, буде ще назад Байдуже, я проситися. кажу, треба Але ніхто забути його не про пустить. Бардаша. Про Бардаша як явище треба забути і не вестися на багато всяких іпсо. Бардаш, в принципі, якщо ти вже матюкнувся, можна я теж вживу слово одне? Ну давай. Не я Долбайоб. перший вже це почав, так що вже що тут. Бардаш долбайоб. Ну тому що український паспорт – це безвізовий режим, це багато всяких плюшок, те, що називається бути громадянином України. Це круто, тому що ми живемо в демократії навіть під час війни. Ми говоримо те, що ми вважаємо за потрібне. У нас є свобода слова, у нас є демократія, у нас будуть вибори конкурентні. У нас розвивається бізнес, якому сприяє держава. У нас немає репресій. Ну, а Бардаш обрав свою долю. Перспектива Бардаша, як на мене, вона буде тотожна перспективі Гіркіна, Стрілкова, потім Пригожина, будь-кого з колаборантів, тому що колаборантам там не раді. Там прекрасно усвідомлюють, що якщо людина зрадила один раз, то вона зрадить і другий, і третій раз. І це, в принципі, І вальнуть, і посадять. Абсолютно точно. Посадять, і Бардаш теж сяде за те, що пропагує щось не те. Між нами тають льоти, це все там уже не працюватиме на цій Росії. Це вже не працює на Росії. Ти будеш співати голосом Йосифа Кобзона, сонячному міру «да, да, да», ядерному взриву «да, да, да». Оце от буде така от доля Бардаша. І на цьому ми цю клітинку в кросворді закреслили. Слово «хуй» з 3 літер складається, як і «мир». Так що, а Бардаш, це скільки там літер, самі порахуйте. От, і, будь ласка, не ведіться на всякі ІПСО, про що ми говорили вже, тому що їх дуже багато, ми живемо в світі ІПСО зараз. По ІЛ-76, от, скажімо, нічого не відомо.
і ПСО там вкидається, що, ну, по-перше, не допускають міжнародного розслідування москалі, щоб подивитися, а хто ж там загинув. 5 трупів в моргу Білгорода. Що він перевозив, куди він летів, досі невідомо. Ну, тобто тут купа знаків питання, і у нас відповіді немає. І ні в кого з журналістів відповіді на це немає. Навіть міжнародні спостерігачі говорять, що відповіді не може бути, тому що в них немає доступу до першоджерел інформації, тобто до досліду тих матеріалів, які опинилися на землі після того, як Іл-Це-76, військово-транспортний літак, який є законною ціллю для ЗСУ, впав в Білгородській області. Тому не ведіться на ІПСО, і тут вам трошки вакцинація або щеплення від такого вірусу, як зрадойобула. Я звертаю вашу увагу, що діпфейк – це неправдивий Буданов, це комп'ютерно згенероване відео, але Буданов вам роз'яснить все про діпфейк, ну, не діпфейк, а роз'яснить вам про ІПСО, про вкиди і про вірус зрадойобула. Ворог активно аналізує настрої в Україні, шукаючи слабкі місця. Як тільки вони їх знаходять, вони починають навалювати нам свої зрадойобські вкиди. Це як вірусна атака на нашу колективну свідомість, що викликає ментальне замкнення, розповсюджуючи паніку та розчарування. Але, звісно, є способи протидії. По-перше, важливо зберігати власну гідність та критичне мислення. Не дозволяйте убогим ІПСО впливати на вас. Пам'ятайте, що кожен з нас – це ніхуйова така фортеця, яку ще заєбешся завойовувати. І коли ви відчуваєте спробу маніпуляції від якогось всратого зрадофіла, то скажіть йому: чуєш, полупокер, ти можеш піти нахуй та гратися там в зрадофілів разом зі своїм хлопцем, блядь. Ти що, вперше бачиш, що ти так смієшся? Я вперше бачу, так. Так, я зрозумів. Я буду притягати, значить, в дзьобику всякі такі ролики. Вони прекрасні. Дякую хлопцям, які це роблять. Ну, там є взаємозв'язок, хто це робить, зрозуміло. Я нагадаю, що вже F-16 він на підльоті. Принаймні, я його склеїв. Тепер треба розфарбувати, промаркувати відповідно до інструкції, потім приклеїти скло на кабіну. І, сподіваюся, з завершенням цього неоковирного процесу, мого творчого, цієї ювелірної роботи, F-16 прибудуть в Україну. Так що менше зрадоньки вам, більше оптимізму. F-16, бачите, в мене вже є F-16. F-16 в мене є. І у нас він буде, обов'язково. І не забувайте, що гільза з підписом Залужного чекає на свого нового володаря, господаря. Якщо поставите 100 гривень на баночку, то візьмете участь у рандомному визначенні, хто ж стане власником цієї гільзи з підписом Залужного. На неї спокушалися різні люди, які приїжджають до Верховину. На другому місці ось ця гільза ручної роботи з тризубом. Можна використовувати як вазу або що інше, тільки не як попільничку. Якщо побачу, відірву руки. Так що ставте, щоб котики стрибали нам на проєкт, ставте. І, будь ласка, на гільзу Залужного ставте теж свої внески, тому що це все піде на ЗСУ, а нам треба щось їсти і якось жити, і рухатися вперед разом з вами, наші хороші глядачі. Далі у нас розділ, і давай швидко, ми за 19 хвилин впораємося, сподіваюся, Верховна Зрада України. Та впораємося. Щось сьогодні заставки невеселі такі. Та ну не веселі сьогодні, в принципі, і так, щоб таких інформаційних приводів, то щоб не дуже. Ну, Ми Влад, вже сьогодні про це Влад сьогодні, одним словом, не відпрацював. Я теж не дуже відпрацював, але сьогодні в мене попереду ще запис USA Plus UA. Давай, Верховна Зрада України. Чому це Настя Кримова сьогодні доповідала в денній студії, а ми тут ще досипемо. Я кажу, що я в день сьогодні вже досипав з цього приводу. Мені казали, що ти долучався. Сказати. Давай тепер ти, мовчазний назад. 17 нардепів від «Слуги» написали заяви про скликання мандата, це тільки «Слуги народу». Арахамія, ще каже, це голова фракції «Слуга народу», нагадаю, то він каже, що в інших фракціях подібна ситуація є.
каже, що Україні загрожує парламентська криза через депутатів, які хочуть перестати працювати. Тобто, там так, і ще через це не будуть давати голоси за складання мандатів, зауважив Арахамія. Цитата тут наступна. Ми вирішили для себе, хто такі ми, не розумію, що не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсно ситуація. А так більше ніяких немає умов, за яких ми будемо голосувати за складання мандатів. Для того, щоб зберегти парламент легітимним, додав голова фракції «Слуги народу». Куди ви йдете? Це такий коментар. Куди ви всі? В принципі, я розумію народних депутатів, користі від Верховної Ради ніякої немає, тому що якщо брати по законах воєнного стану, вони б мали працювати цілодобово і ухвалювати необхідні рішення, і розв'язувати певні суперечливі питання. Ми цього не спостерігаємо. Ми бачимо, що вони далі міряються своїми піпіськами, рейтингами, думають про вибори, себе почувають як сир в маслі, в принципі, депутати. Я не узагальнюю, що Верховна Рада – це збіговисько ідіотів, але так воно видається. Здебільшого, тому що то Льоша Гончаренко в TikTok робить трансляцію, коли трансляція засідань Верховної Ради заборонена, то Арахамія з ідеями виходить. Ну, от Арахамія, те, що ми говорили з Семорозом, пропонує розкрити втрати України на війні. За словами голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, втрати не такі великі, як люди самі собі уявляють, і становлять менше, ніж 100 тисяч. Блять, ну от 100 тисяч це що? Це що, нічого? Це 100 тисяч людей. Конкретних людей, які загинули. Коли ви йдете на вулиці і питаєте людей про втрати, я не чув жодного разу менше, ніж 100 тисяч. А наші втрати набагато менші, сказав він. З Семорозом ми про це вже проговорили. Ну, ідея Арахамії там публікує видання LB.UA про, власне, про оприлюднення втрат України у війні. Чого раптом він про це говорить? Явно, що відбувається переключення уваги на щось інше. Якщо ви не можете, неспроможні там зробити притомний законопроект про мобілізацію, в якому є необхідність, немає, це вже друге питання, то ви, от, власне, переключаєте увагу на те, що давайте ми оприлюднимо втрати. Давайте поіменно оприлюдніть втрати. Поіменно. Поіменно, і Арахамія читатиме вголос. Підходить такий варіант Арахамії? Він не замахається читати вголос з трибуни Верховної Ради поіменно втрати України у війні. І бажано з 2014 року. Бо ми єдині, напевно, хто показував це. Пам'ятаєш, у нас перед кожним випуском UMN було відео Міністерства оборони, коли дзвін пам'яті, і там поіменно оголошувалося. Оце я розумію. Це непрохідний варіант для нас був абсолютно, і це ми свідомо робили. Так, тепер народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, твоя подруга, Назар, з якою ти намагався познайомитися на Тіндері. Так. Ти ж на Тіндері показував, що ти... Обов'язково. І на Баду, вона теж там є, коротше, в Фейсбуці, всіх соцмережах, там зав'язались. Так. Народна депутатка Тільки в від нас «Слуги...» не було цього, метчу не було. Розумієш? Чих-пих, пірожок, бублік. От, народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла стверджує, що в рамках зміни стратегії в 2024 році посаду головнокомандувача ЗСУ можуть обійняти очільник ГУР Кирило Буданов, генерал ДШВ Євген Мойсюк або командуючий сухопутними військами та Східним фронтом Олександр Сирський. Дякуємо, Мар'яно, що ти є. Ну, ти, в принципі, без тебе життя було дуже нудне. Але для тебе зробили діпфейк про тебе. Знову таки, підкреслюю, це діпфейк. Так само, як і Буданов був сьогодні діпфейк, а це привіт Мар'яні Безуглій. Діпфейк імені Мар'яни Безуглої. Хлопці, може мене хтось хоче до бару запросити на рандеву? Я, коли вип'ю 50 грамів коньячка, стаю така божевільна, що ти від мене не сховаєшся, мій розбійник. Старався для тебе, Назар. Я зрозумів. Зрозумів твою підводку тепер нарешті. Бо треба уважно дивитися етер. Так, друзі, ще з'явилося дуже, словом, Кравчуку заважали націоналісти.
А що виявилося? Виявилося, що в Штатах розсекретили документи Держдепартаменту за 94-й рік, і там була стенограма розмови Кравчука. Ну, ось таке опублікували. Кравчука, на той момент президента, та президента США Клінтона, і вони там мовилось про ядерне роззброєння України ще на той момент. І перший президент Леонід Кравчук заявив, от просто цитую: "У нас є націоналісти, які протистоять президенту з питань ядерної зброї. Їх небагато, але їм не можна давати можливості розширюватися. Вони готові на необдумані дії, вони спекулюють на ситуації та погіршують її", сказав тоді Кравчук в аеропорту Бориспіль. Цю стенограму оприлюднила в четвер американська громадська дослідницька організація National Security Archive при столичному університеті імені Вашингтона. Тобто вже тоді таке було поняття, якісь націоналісти, яких не можна дати їм розширюватись, вони шкодять, типу, це посткомуністична Україна, і Кравчуку заважають націоналісти. Ну, тобто українці, які за українську Україну, а не за комуністичну Україну, і все, що від того там Слухай, це походить далі. насправді дуже важливий документ, який оприлюднений, і шкода, що це не за життя Кравчука. Йому було б соромно. Він тепер помер, йому пам'ятник відкрили, там були всякі покидьки, суркіси і так далі, що не дивно. Але це знімає багато питань. Бо з Кравчука зробили такого: ой, ну, Кравчук все ж таки, ну окей, хай був Кравчук, він колишній компартієць, сам родом з Рівненщини, якщо я не помиляюся. І він народився ж насправді не в Україні, а в Польській Республіці. Ну, тобто він ще... Ну, з того часу і УПА народилась на Волині, насправді, до якої належить так само і Рівненщина. Але, бачиш, був паскудою лишився і паскудою, блядь, помер. Так от йому... Я тепер не буду добирати якихось епітетів. Людина, яка, в принципі, в цьому от моменті, вона була тоді вже зрадником України, тоді списувала на якихось націоналістів, з якими сам загравав. Ну, паскуда є паскуда. Так що не чокаясь, Кравчук вже пішов в небуття, і слава Богу, що він не є президентом України. Нам взагалі з президентами не дуже щастило. Так, давай далі. Ну, а далі ядерної зброї вже якби і не опинилося в Україні. Це вже інша тема. Там вже Кучма Будапештські підписував цю угоду. Да, і тут, знаєте, Європа така прокидається, знаєте, Берлін прокидається в особливості, Естонія. Ну, Естонія прокинулась, Литва і Латвія, Балтійські країни, зрозуміло, і Польща так, ну, Польща не до кінця, як на мене, через ситуацію на кордоні, яка тоді складалася тоді. Так от, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликає європейські країни розв'язувати питання своєї безпеки, а не дивитися на вибори в США як кролик на удава. Про це він заявив в інтерв'ю Більд. І він каже, в Європі постійно оглядатися на вибори в США. Нам, європейцям, добре було б зробити те, що ми мали зробити багато років тому, 10 і 20 років тому, каже Пісторіус. Більше інвестувати у власну безпеку у Європі. Якщо ми зараз дивимося на американські вибори, кролик на удар, це нам нічим не допоможе. Ми маємо зробити свою домашню роботу. І ще він зауважив, очільник Міністерства оборони Німеччини, що на тлі попереджень про можливе протистояння з Росією Німеччина має бути готовою до війни. І ще цікава заява з'явилася від очільника розвідки Німеччини. Навіть якби Путін випав із вікна, знайшлося б достатньо людей, які думають так само, як він, і продовжили б ту саму політику. Якби, далі цитую, якби Україна була змушена здатися, це не втамувало б спрагу влади Росії. Якщо Захід не продемонструє явну готовність захищатися, у Путіна більше не буде причин не нападати на НАТО, заявив Бруно Каль, голова Федеральної розвідки служби Німеччини. Ще він попередив, що метою Путіна є відновлення колишньої могутності та величі великої Росії. При цьому він скептично ставиться до зміни влади в Росії. Каже голова
німецької розвідки, цитую, він міцно сидить у сідлі, і навіть якби він випав із вікна або іншим чином постраждав, знайшлося б достатньо людей, які думають так само, як він, і говорили б ту саму політику, заявив очільник німецької розвідки. Ще Добре, до що того до них це говорив дійшло цікаву річ нарешті. генерал. Добре, що до них це дійшло нарешті. Реально. Супер. Далі ще цікава була заява генерала-лейтенанта Бодемана з Німеччини. Він тоді казав, що Бундесвер вперше з часів Холодної війни розробляє новий комплексний оперативний план оборони. Цей план включатиме уроки, отримані внаслідок повномасштабної війни Росії проти України. І тут, це, мабуть, що міністр оборони звертався до тих країн, друзів України, до речі, які досі не вважають Путіна злом, яке має зникнути з міжнародної політики. От таке Кулеба, наприклад, каже, що оці країни, він не називає конкретно ці країни, вони досі вважають його лідером, тобто Путіна, який припустився жахливої помилки, за яку він має заплатити, а не злом, його вважають, яке має бути знищено як політичний концепт чи як спосіб ведення міжнародної справи. Якщо ви вважаєте, що він лідер, який припустився жахливої помилки, каже Кулеба, ви створюєте одну стратегію й один підхід. Але якщо ви вважаєте його злом, яке має припинити своє існування в міжнародній політиці, тоді це інша стратегія, зазначив Дмитро Кулеба. Маємо ось, отаку ситуацію. Ну що за лексика, Тут важлива інформація важлива для нас, що всі 27 членів ЄС, попередня інформація, погодились підтримати нову 4-річну програму підтримки України на 50 мільярдів євро, заявив прем'єр Шмигаль. Очікується, що 1 лютого ЄС її затвердить під час саміту. Тобто останній бастіон у вигляді Орбана мав би впасти. Не знаю, з чим це пов'язано, але Угорщина так само підтримує Швецію у вступі до Альянсу. Орбан закликав уряд проголосувати і парламент проголосувати це рішення. І не забуваємо, що Комітет з міжнародних справ Сенату США схвалив закон про конфіскацію російських активів на користь України. Тепер за документ мають проголосувати повні склади обох палат американського конгресу, а також підписати президент США Джо Байден. Подивимося, як це буде в розвитку, тому що американці говорять одне, а роблять зовсім інше. Ну і союзники по НАТО та Європейському Союзу повинні активізуватися і надати ще більше фінансування Україні в цей критичний час. Про це сказав Єнс Столтенберг. Власне, пряма мова. Давайте послухаємо. Не може такого бути. Що, тут немає звуку, чи що? Там на відео немає звуку, я не знаю чому. Я його пересилав, звук був, я слухав. Одним словом, я вже його процитував. На думку Генсека, якщо Путін переможе в Україні, є реальний ризик, що він знову застосує силу. Є звук, немає. Якщо немає, то тоді скіпнемо. Немає того звуку. Це значить, це просто новини. Насправді сьогоднішня цінність була. Це Олег Семороз. З ним проговорили ці речі, які важливі. Все решта ми констатуємо лише певні нюанси. Більше нюансів, скажімо, в українсько-американських взаєминах це буде сьогодні у програмі USA Plus UA, яку ми записуємо буквально через 5 хвилин. Почнеться запис, і через 5 хвилин до вашої уваги буде інтерв'ю з Тетяною Зубрик, керівницею Центру «Дія бізнесу» Луцьку на каналі Скрипін.ua. Всі, хто дивляться вас, ми туди перескеруємо на той прем'єрний показ інтерв'ю. Я наполегливо наполягаю на тому, що треба подивитися, тому що ми записали змістовні інтерв'ю. Назар свої записував, я свої. Ми знайомилися з луцьким бізнесом і з прекрасними людьми, які дивляться у майбутнє попри негаразди сьогодення. Так що вам всім я теж шалено дякую. Назару дякую за підготовку етеру, тому що Назар готував. Я хочу додати в цій історії, що буде, передбачаю, що у вас дуже буде цікава програма USA Plus UA.
оскільки в Штатах доволі цікаві там події розгортаються на кордоні з Мексикою. Техас починає бикувати проти федерального уряду, проти Вашингтона. Хоча в Техасі є свій уряд, і в кожному штаті є свій уряд, і навіть своя конституція, якщо я не помиляюсь. Та все ж. І там Трамп підключився жорстко, інші штати приєднуються, що вони там будуть самі охороняти щось той кордон. Словом, там треба розбиратися, бо я, чесно, не встиг. І оце суперечка з штатами, з федеральним урядом, це дуже цікаво виходить, тому що тут виходить, що там ці ж південні штати, які межують із Мексикою, то це якраз переважно виборці якраз то республіканців. Ну, словом, на USA Plus.ua, я думаю, що ви там розберетеся, що відбувається. Там... У нас сьогодні програма називатиметься «Америка. Підступний друг». І тому, що там говорять про громадянську війну, ймовірно, в Сполучених Штатах, через те, що ти згадав, через оце протистояння федерального уряду і Південних Штатів, які межують з Мексикою, що федеральний уряд не порається з своїм завданням. Сьогодні у нас буде гість, подивитися ви це завтра, о 16-й, прем'єрний показ, Андрій Добрянський, директор із комунікації Українського конгресового комітету Америки. У нас насичений порядок денний, верстався Дмитро Галан, тому що я все не встигаю. Сьогодні верстався у вечірній студії Назар Задерій. Я вам нагадую, що у мене є літачок F-16, точніше він у нас у всіх буде. Це така фіналізуюча вже стадія. Лишається отримати пензлики, пофарбувати, і тоді прибудуть F-16 в Україну. Я думаю, такий символізм має бути присутнім. Так що, якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, дзвіночок з вас. І не забувайте, що ми існуємо за ваш рахунок. Значить, Назар, покажи, там в тебе банка під тобою. Туди щирик спрямовуйте, будь ласка. Бачите, називається вже банка «Щирик» просто. Називалася «Щирий донейт», тепер «Щирик». І гільза з підписом Залужного чекає на свого нового власника. По 100 гривень ставимо на банку, потім буде рандомний розіграш, а на другій позиції ось ця гільзонька, яка стоїть поруч. На цьому сьогодні все. Ми все розказали, що відбулося за сьогодні, дали вам аналітику, скажімо, їжу для роздумів, для ваших ментальних роздумів, для мозку. Назарові дякую. Завтра USA Plus.ua. Дякую, Романе. В неділю теж щось з'являється на Скрипін.ua, тому там теж підписка і вподобайка, і дзвіночок. Спіть спокійно, вам мирного неба, тихої ночі і слава Україні. Героям слава.